На проспекті Героїв робота кипить. Не натішиться оновленим майданчиком пані Христина. Каже, до тут були лише старі ненадійні гірки та гойдалки. Ділиться, відтепер за безпеку сина Сашка вже не переймається. Дуже подобається, що це покриття є, що ну, якби не поряд атракціони, а так, далеченько один від одного. Ну, це безпечно для дітей. Навіть у воєнний час це необхідно, особливо для дітей. Життя триває, ну, їм треба десь розважатись. Закінчили ремонт аварійного майданчика й на бульварі Слави. Пані Олена каже, нині гуляє у дворі з задоволенням, бо бачить щасливі посмішки дітей. На цій дитячій площадці не тільки наш дім тут і наші дітки тут гуляють, а всі оточуючі. Пісочниця є для маленьких дітей. Є у нас площадочка для теж малышей, там качельки, карусельки. Для більш старших дітей у нас, значить, теж є атракціони. Наш спортзал такий на воздухі, будемо говорити, о якому ми дуже довго мечтали. Спортивне обладнання майданчики відвозили на завод. Там ремонтували, фарбували, а потім наново встановлювали. Представниця підрядної організації каже, робили усе обережно, аби не пошкодити комунікацію біля будинків. Поряд з даним майданчиком є комунікації, які не можна накривати. Тому майданчик такої трішки дивної форми. Але я думаю, що на ньому буде зручно і займатися, і грати дітям. Цьогоріч комунальники відремонтували понад 55 комплектів обладнання на дитячих майданчиках та всюди поклали гумове покриття. Гумове покриття безпечне для дітей, воно амортизує у разі, якщо дитина впаде, або у разі інших небезпек. Наступного року комунальники планують полагодити близько 70 зон відпочинку. Аварійні ремонти проводять на прохання жителів. Звернутися можна на гарячу лінію Дніпровської міської ради або до місцевих депутатів. Атаніна Чайко, Альбіна Гриненко та Євген Гаценко. Open News, телеканал відкритий.